Шановні друзі, ви слухаєте Українське радіо, ми працюємо для вас цілодобово, мене звати Сергій Стуканов. Ну і далі будемо говорити про корупційні скандали, які впродовж останнього часу непокоїли українське суспільство, про наслідки цих скандалів, будемо говорити про кадрові зміни у владі, ну і так само поговоримо про те, коли люди зможуть отримати компенсацію за зруйноване та пошкоджене житло внаслідок російської агресії. Нашою гостею сьогодні є голова партії «Слуга народу», а також голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олена Шуляк. Вітаю вас. Були оприлюднені в медіа низка корупційних скандалів, ну і зрештою це призвело, зокрема, і до обговорення змін в Кабінеті міністрів, а зрештою було призначено керівників МВС та Служби безпеки України, ну але до змін в Міністерстві оборони так і не дійшло. Скажіть, будь ласка, ви як очільниця партії, загалом партія, чи були долучені до цих дискусій і в який спосіб? По-перше, те, що стосується корупції, ми все ж таки вибудували вже оцю антикорупційну інфраструктуру, коли в нас працює НАЗК як незалежний орган, ми бачимо, як працює НАБУ, ми бачимо, що запрацював САП, і взаємодія всіх цих органів дає можливість більш швидко реагувати на певні корупційні скандали. Мені здається, що позиція і президента, і всієї там нашої команди, вона стосується того, що до корупції толерантно відноситись не можна. Тому ми і бачимо таку реакцію досить швидку. Мені здається, що це можуть бути не останні такі ще корупційні історії, але дуже добре, що буде відповідальність обов'язково у всіх тих, хто має причетність до корупції в країні. Стосовно того, дійсно, Верховна Рада за поданням президента обрала керівника Служби безпеки України. До речі, це було більше, ніж 300 голосів. Народні обранці якраз показали цю консолідацію в цьому питанні і показали більше, ніж, вірніше, як може голосувати, скажімо так, оборонна коаліція, коли за те чи інше питання дається 300 голосів плюс. Також за нового очільника Міністерства внутрішніх справ також було 300 голосів плюс. І це якраз підтвердження того, що підтримуються кандидатури нових очільників і правоохоронного, і силового відомства, які сьогодні в період війни несуть таку дуже-дуже особливу і складну роль. Стосовно міністра оборони, Міністерства оборони, все-таки таке враження було, що у владі були хитання. Пам'ятаємо, що тиждень тому голова фракції Давид Арахамія повідомив, що було засідання фракції, на якому, власне, ухвалили рішення про те, щоб міністр оборони був, зрештою, переведений до Мінстратегпрому, але потім була заява самого Резнікова про те, що до нього із такою пропозицією не зверталися, а якби звернулися, то він навіть не погодився б. Ну і, зрештою, наступного дня, скажімо так, відмотали ситуацію назад. Арахамія сказав, що позаяк є війна, позаяк Резніков готується до Рамштайну, до речі, до якого він зараз уже на зустріч поїхав, то змін наразі не буде. Розкажіть, будь ласка, от про механізм внутрішню кухню. Як, власне, це засідання проходило, які там були думки, а зрештою, хто голосував за те, аби Резнікова знімати, а хто навпаки був проти? Дійсно, 5 лютого в нас було засідання фракції, збиралась фракція «Слуга народу». Дійсно, обговорювали різні питання, кадрові і організаційні. Були питання і стосовно заміни міністра оборони, в зв'язку з тим, що були певні ці корупційні наслідки цих корупційних скандалів. Але фракція рішення не ухвалювала, було лише обговорення. До речі, фракція закінчилась десь там о 9 вечора, а обговорення у фракційних чатах продовжувалося ще там і о 1 годині ночі, і на початку 2 точно була там активна така дискусія. Є ті представники фракції, які щиро вважають, що потрібно в зв'язку з резонансною інформацією потрібно змінити міністра оборони, але є й така позиція, що зараз, коли війна, коли є така робота з міжнародними партнерами в рамках того ж Рамштайну, який буде проводитись 14 лютого, є там певні домовленості, то не можна змінювати таку ключову фігуру, як міністр оборони. І, до речі, коли Давид Арахамія пропонував як можливість розглянути майбутнього очільника Міністерства оборони Кирила Буданова, то потрібно також мати на увазі,
ситуації, що діюче законодавство не дає можливості призначати на цю посаду якраз військову людину, тому що ми все ж таки змінювали законодавство, наближаючи його до стандартів НАТО, і міністр оборони – це якраз та посада, яку обіймає цивільна людина. Тому нічого страшного не відбулося. Звичайні обговорення у фракції без ухвалення рішення, тому не бачу цього якоїсь проблеми. А якої ви думки безпосередньо дотримуєтеся в цьому питанні? А я думаю, що пан Олексій Резніков зробить точно висновки стосовно того, щоб переглянути, ну, по-перше, роботу своєї команди, яка займається різними закупівельними процесами, це по-перше, можливо, і там. Ми вже бачили там певні кадрові зміни, і я думаю, що вони будуть не остаточні. Ну і парламент реагував також досить швидко, був зареєстрований законопроект, який змінює правила саме закупівель в сфері оборони. У нас буде розгляд і цього питання, і я думаю, що чим ширше до обговорення таких резонансних тем ми будемо долучати і наших міжнародних партнерів, і фахівців в сфері закупівлі, то тим якісніше буде ухвалене законодавство. Ви згадали про те, що не можна зараз призначити на посаду міністра людину, яка є військовою. От якраз депутатка з вашої партії Мар'яна Безугла зараз просуває якраз антинатівську, ну, поправку її називають антинатівською, тому що, власне, в цьому сенсі якраз розбіжність є із країнами НАТО, де посада міністра оборони обов'язково є політичною, тобто не військовою. От зараз якраз пропонує це змінити. Власне, чи буде партія, фракція підтримувати? Як я вже говорила, це питання обговорюється, і це нормально, що воно обговорюється. Я б не називала цю норму антинатівською, тому що все ж таки Україна зараз знаходиться в дуже складній, жорсткій війні з Росією, і нам потрібно ухвалювати ті рішення, які будуть наближати перемогу. Звичайно, там після закінчення війни, коли буде наша перемога, звичайно, ми там переглянемо там багато якихось речей для того, щоб відповідати стандартам міжнародним і стандартам НАТО і іншим, але на сьогодні, якщо Україні для отримання якнайшвидшої перемоги потрібно буде змінити ту чи іншу норму, я думаю, що фракція її буде підтримувати. Ну, от є думка так само побутує про те, що це заради однієї людини, Кирила Буданова, його прізвище якраз лунало як претендента або можливого потенційного міністра оборони, чи власне так і є? Це все в стадії обговорення. Сказати, що це вже якесь прийняте рішення, що це вже там сформована думка, і що це все підтримується всіма представниками влади, там на рівні парламенту, на рівні Офісу Президента, на рівні уряду, це буде неправдою, тому дискусія публічна, широка, ні для кого не ховаючись, ну, чому і ні, зараз якраз найкращий час там комунікувати щиро і відверто на такі теми, які тривожать суспільство. Ми говорили про скандали, які непокоїли українське суспільство, збурювали його, і так само вони торкнулися і представників вашої партії. Ну і, зокрема, доводилося і вам особисто, і партії приймати жорсткі рішення щодо однопартійців. Йдеться про Павла Халімона, він був заступником Давида Арахамії, так як Давида Арахамія голова фракції, він його був заступником. Ну і що стосовно Миколи Тищенка, так, який там відпочивав в Таїланді. Власне, що спонукало саме зараз так само до серії таких рішень? Тищенко, він, скажімо так, не був безгрішною людиною впродовж останніх місяців і років, напевно, і багато скандалів було з його постаттю пов'язані. Ну, якщо чесно, то ми реагуємо досить швидко завжди на такі речі. Давайте згадаємо, в минулому році в нас було дуже швидке також звільнення Олександра Трухіна з посади очільника Полтавської обласної організації. А в цьому потім у нас було звільнення Миколи Тищенка з посади Закарпатської обласної організації як очільника. Зараз в нас Павло Халімон, до речі, він сам запропонував свою відставку і написав заяву про звільнення, і я вже прийняла цю відставку. Ну, тобто партія діє досить швидко в таких речах, де є там певні підозри. До речі, якщо говорити про Павла Халімона, на сьогодні НАБУ і САП, вони лише розслідують ймовірне збагачення. Тобто ще там вина, провина не доведена, але на сьогодні в нас вже новий очільник тимчасово виконуючий обов'язки Чернігівської обласної організації.
Міністр розвитку громад, територій, інфраструктури Олександр Кубраков минулого тижня закликав парламент ухвалити законопроект 7198. Ви є автором цього законопроекту, і він має запровадити механізм компенсації за зруйноване і пошкоджене житло, якраз внаслідок російської агресії, бойових дій. Ну, але парламент не почув, власне кажучи, віце-прем'єр-міністра, і не було цей законопроект ухвалено, перетворено на закон, його відклали. Коли тепер може бути він ухвалений? Так, я думаю, що десятки, якщо не сотні тисяч людей зараз чекають на такі рішення. Так, ну, от, наприклад, 325 тисяч лише через Дію повідомили про пошкоджене житло. Власне, який статус зараз цього законопроекту, яка його може бути, власне, доля? Дійсно, 325 тисяч інформаційних повідомлень – це те, що самі громадяни подали через Дію. Звичайно, руйнувань набагато більше. І якщо в Дії ми зараз бачимо 22,5 мільйони квадратних метрів пошкодженого і зруйнованого житла, то там за даними тих же обласних адміністрацій, ми бачимо, що ця цифра набагато-набагато більша. Для людей, для українців, мені здається, є дві такі надзвичайно важливі речі. Це мати роботу і мати своє житло, де може жити родина. І законопроект 7198, він якраз вирішує питання компенсації за зруйноване житло. Він був зареєстрований ще в березні минулого року. 1 квітня Верховна Рада 300 голосами плюс його ухвалила. Але, бачите, до цього часу, на жаль, він не ухвалений. Вже знайдені перші кошти. Є джерело для перших таких компенсацій. Це 17 мільярдів гривень. Це кошти, арештовані від Сбербанку Росії. І ці кошти зараз точно можна направляти через фонд ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації саме на такі компенсації. Вже технічно створений Міністерством цифрової трансформації реєстр пошкодженого і зруйнованого житла для того, щоб процедура компенсації формування житлового сертифікату для того, щоб вона була максимально прозора, зрозуміла, і щоб там не було можливості навіть для жодних якихось там діянь або місцевих чиновників, або виконавчої влади для того, щоб десь там люди там не отримували або якось там не виконувала черговість. Всі ці ризики, вони нівельовані, тому що працює електронний реєстр. А парламент законопроект ухвалити не може. З минулого року нам його блокували різні політичні сили. 7 лютого парламент нарешті розпочав розгляд цього питання. Ми увійшли в розгляд законопроекту, але до цього законопроекту народні депутати подали більше, ніж 700 правок. І, ну, наприклад, 3 години в цьому законопроекті ми розглядали правки. Це називається поправочний спам, тому що ці правки не мають якогось змістовного сенсу. Ну, наприклад, там 100 правок і більше вони стосуються того, щоб слово «компенсація» замінити словами «відшкодування шкоди». Мені б дуже хотілося, щоб представники цих політичних сил, які блокують цей законопроект, щоб вони вийшли до людей, які на сьогодні не мають свого житла, і пояснили, наскільки це важливо компенсацію замінити на слово «відшкодування». Є гроші, є всі механізми, і є небажання певних політичних сил зробити так, щоб цей законопроект був ухвалений. Але ми для себе розуміємо, потрібно буде працювати. Пам'ятаєте, коли була земельна реформа, скільки ми там 3 місяці її розглядали, так і з цим законопроектом. Потрібно буде день, два, три місяці. Ми будемо вже із-за того, що ми знаходимося в розгляді питання, якось змінити черговість розгляду законопроєктів вже не можна, тому будемо сподіватись, можливо, там прийде совість до наших політичних опонентів, і вони знімуть ті правки, які не мають жодного там сенсу бути ставленими на підтвердження. Я так розумію, що в цьому законопроєкті йдеться лишень про фізичні особи, так? Юридичних не стосується. Виключно фізичні особи, виключно громадяни України. А дійсно є правки, коли депутати кажуть, а давайте будемо ще таку компенсацію надавати не тільки фізичним особам, давайте будемо надавати представникам бізнесу, юридичним особам, суб'єктам господарювання, а давайте будемо компенсувати не лише втрачене житло, а й цінне рухоме майно, тому що там постраждали автівки, там і таке інше. Можна, звичайно, ухвалити такий законопроект, але ми дуже добре розуміємо,
розуміємо, що грошей немає, і люди в результаті нічого не отримують. Тому ми для себе чітко поставили за мету, що спочатку громадяни України, спочатку житло. До речі, держава Україна робить таку компенсацію, не чекаючи репарації від Російської Федерації, тому що ми розуміємо, що цей сам процес репарації, він може бути затягнутий на роки, а нашим громадянам потрібно вже сьогодні мати житло над головою. І ще один законопроект хочу згадати, 5655, він так само вашого авторства, називається «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери містобудівної діяльності». Мав він скандальний розголос, зараз у нас резонансний. Так, добре, ну у нас немає часу зараз обговорювати, скажімо так, його переваги або недоліки, я думаю, що знову ж таки радіослухачі за бажанням можуть за номером знайти, подивитися ту дискусію. Тут зараз цікаві ще все-таки юридичний момент. Він був направлений на підпис президента ще 19 грудня. Відповідно, 20 грудня почався відлік термінів накладення вето президентом, коли він має накласти вето і повернути в парламент або підписати. Так? Тобто там є згідно з законом певний термін. І от 3 січня він уже завершився понад місяць тому. Закон не підписаний, не накладено вето, десь завис. Власне, що з цим законопроєктом чи законом? Поки що це законопроєкт, тому що він не підписаний президентом. Ми очікуємо підписання. Термін на накладення вето дійсно вже минув, і він не може бути ветований. Тому ми всі чекаємо на його підписання. Я повторюсь, в тому хаосі будівельному, як зараз забудовуються наші міста, особливо це стосується міста Києва, міста Львова, міста Одеси, міста Дніпра вже точно за такими правилами забудова не може відбуватися, тому ми бачимо такий певний спротив від органів місцевого самоврядування. А повторюсь, що основна новела цього законопроекту – це тотальна цифровізація всіх процесів, і всі учасники будівельного ринку будуть працювати в електронній системі, будуть ставити електронні підписи і, до речі, відповідати за те, що вони, які вони документи видають, які вони документи підписують, будуть уже безпосередньо після того, тому що дуже важко обдурити комп'ютер, дуже важко обдурити електронну систему. Якщо ти вже поставив свій електронний підпис, є слід в електронній системі, і хто порушив, хто буде відповідати, це дуже чітко видно. І останнє запитання, от воно стосується депутатів колишньої ОПЗЖ, власне, стосовно того, аби позбавити їх мандатів, так? Ну, примусово, з точки зору юридичної, це важко або неможливо зробити, чи є якісь, можливо, мотиви, спонуки, аби вони добровільно це робили, ну, зрештою, недобре і некрасиво виглядає так, що в парламенті дотепер люди, які значною мірою наближали війну впродовж років. Ми бачимо вже процес очищення від депутатів ОПЗЖ в парламенті йде. Добровільно складають мандати, плюс безпосередньо очільник нашої фракції публічно неодноразово звертався до представників ОПЗЖ в парламенті також складати мандати. І потихеньку цей процес ми можемо спостерігати. В нашому комітеті було декілька законопроєктів, включаючи альтернативні, стосовно позбавлення мандатів місцевих рад. З комітету, комітет ухвалив позитивне рішення, цей документ вже вийшов безпосередньо до самого парламенту. Сподіваємося, він з'явиться і в порядку денному, тому що ми його подавали також і в порядок денний. Але на сьогодні мені все ж таки віриться в те, що потроху та атмосфера, яка складається зараз в парламенті, роботи для депутатів ОПЗЖ, вона вже є такою трохи нестерпною для них, і вони будуть самі виходити з парламенту, складаючи мандати. Пані Олено, спасибі вам за розмову. Шановні друзі, я хочу нагадати, що ми спілкувалися в етері Українського радіо із головою партії «Слуга народу» Оленою Шуляк.